Чому місто, яке двічі горіло вщент, стало Атлантичними воротами Канади? Відповідь у цьому мості в золоту годину. Галіфакс прокидається над другою за величиною природною гаванню світу. Вежа Макіннес-Купер підіймається над поромом, що курсує між берегами. Білий восьмигранний маяк із червоним ліхтарем стоїть на гранітних скелях, які залишив льодовик. Збудований у 1915 році, він позначає вхід до затоки Святої Маргарити. Атлантичний океан тут рідко буває тихим. Хвилі б'ють по камінню, вітер жене бризки, а в шторм вода сягає самого підніжжя вежі. У золоту годину скелі стають майже чорними, море набуває глибокого синього кольору, а білий корпус маяка світиться на тлі неба. Названий на честь Пегі, дівчини з легенди, хоча точне походження імені невідоме. На острові Джорджес, що в гирлі гавані Галіфаксу, стоїть білий маяк із червоною смугою. Його видно з набережної міста. Далі на південь, у Порт-Мутоні, дерев'яний маяк із червоним ліхтарем ховається серед хвойного лісу, оточений скелястим берегом. А біля Пегіс-Коу рибальське селище тулиться до гранітних валунів, і на заході сонця маяк знову спалахує над темним океаном. Червоний ліхтар спалахує, і його світло видно за 20 кілометрів. Рибальське селище Пегіс-Коу лежить між гранітними валунами, що їх залишив льодовик. Гранітним скелям близько 400 мільйонів років. Вони витримали льодовики й океанські шторми. Дерев'яні будинки пофарбовані в червоний, синій, жовтий, кольори, які видно здалеку. Вузькі вулички спускаються до води, де стоять човни. Тут досі ловлять лобстерів, як і 100 років тому. Люненбург – об'єкт ЮНЕСКО, заснований німецькими переселенцями у 1753 році. Англіканська церква Святого Йоанна, збудована того ж року, стоїть на пагорбі над гаванню, її білий шпиль видно з води. У затоці Махоун 3 церкви, білі дерев'яні шпилі на тлі осінніх кленів, що палають жовтим і червоним. Золоте світло заходу підсвічує білі стіни церкви Святого Іоанна. Вулиці Люненбурга заповнені різнокольоровими дерев'яними будинками. Місто зберегло планування XVIII століття, прямокутну сітку вулиць, що спускаються до гавані.
Осінні дерева додають яскравих фарб. А в Махоун-Бей 3 церкви стоять біля самої води, ніби вартові затоки. Люненбург досі живе рибальством і суднобудуванням, як і 250 років тому. Набережна Люненбурга – це дерев'яні причали, де стоять вітрильники. Люненбурзька академія, збудована у 1895 році, височіє над містом. Її червоний дах видно здалеку. Різнокольорові фасади будинків – червоні, сині, жовті – відбиваються у воді гавані. Тут досі будують дерев'яні шхуни за старими кресленнями. Місто відоме своєю шхуною Blue Nose, зображеною на канадській монеті. У гавані часто можна побачити високі щогли вітрильників, що готуються до регати. На півночі, у Полетс-Коу на Кейп-Бретоні, табун диких коней пасеться на схилах над Атлантикою. Стрімкі скелі обриваються до океану, а вузька стежка веде до піщаного пляжу. Коні тут живуть без втручання людини вже понад 100 років. Це одне з найвіддаленіших місць провінції. Мід-Коу – найпівнічніша точка Кейп-Бретону. Звивиста дорога в'ється над темними скелями, що прямовисно падають в океан. Шлях Кабота огинає узбережжя Кейп-Бретону. Різнокольорові скелі, червоні, бурі, сірі, здіймаються над океаном, а хвойний ліс вкриває верхівки. Водоспад Мері Енн спадає каскадами по моховому камінню. Густий ліс Кейп-Бретону оточує його з усіх боків. Гори Полетс-Коу вкриті густим лісом. Скелястий виступ сірого граніту пробивається крізь зелень, а внизу блищить океан. Острів Оук восени палає жовтим і оранжевим. Вузька дамба з'єднує його з материком. Острів відомий своєю грошовою ямою, легендою про скарб, який шукають понад 200 років. Ще у 1795 році тут почали копати, сподіваючись знайти піратське золото. Далі на південь, у Уайт-Пойнт, осінній ліс спускається до самої води. Жовті, червоні та оранжеві крони відбиваються у спокійній воді. Берег тут пологий, із піщаними пляжами. А острів Оук залишається позаду, оточений таємницею. Пляж Картерс – один із небагатьох піщаних пляжів Нової Шотландії. Білий пісок, бірюзова вода, а на горизонті – темний хвойний ліс. Хвилі Атлантики розбиваються об скелястий острівець. На заході сонця лобстерний човен повертається до берега, залишаючи білий слід на воді. Це місце рідко буває багатолюдним. Сюди приїжджають за тишею. Сонце сідає за обрій, фарбуючи небо в рожевий і помаранчевий. Лобстерний човен із біло-бірюзовим корпусом іде вздовж берега. З води видно білі піщані дюни і темну смугу лісу. Вечірнє світло робить воду майже прозорою. Тут, біля Порт-Мутона, рибалки століттями виходять у море за лобстерами. Промисел досі годує прибережні селища. На набережній Галіфаксу майорить великий канадський прапор.
За ним скляні хмарочоси даунтауну, що виросли на місці старих складів. Пором перетинає гавань, а біля причалу стоїть круїзний лайнер. Галіфакс заснували британці у 1749 році як військову базу. Гавань захищала флот, а цитадель на пагорбі контролювала вхід. Сьогодні на місці бастіонів офісні вежі, але вода та небо лишилися тими самими. Місто, яке двічі горіло вщент, знову стоїть на березі Атлантики. Вночі Галіфакс сяє вогнями. Круїзний лайнер біля причалу, вулиці заповнені автомобілями, хмарочоси, що відбивають світло. Це місто тричі горіло у 1857, 1882 і під час вибуху 1917 року. І щоразу відбудовувалося. Його гавань завжди лишалася відкритою. Міст Ангуса Ел Макдональда, що світиться в темряві, з'єднує береги, як і 3 століття тому. Саме цей міст став символом зв'язку, який тримає провінцію. Нова Шотландія починається тут, на стику океану і суходолу.